Половина росіян, що працюють у ООН, агенти ФСБ Росії. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» повідомив нинішній посол України у США Володимир Єльченко. За його словами, через 200-300 росіян, які працюють в секретаріаті ООН, Росія таємно впливає на роботу організації. Колишній представник України при ООН Єльченко також зазначив, Москва регулярно блокує невигідні для себе резолюції, оскільки є постійним членом Ради безпеки.